вечір. Ви дивитесь новини. Сьогодні 23 червня, вівторок. Отже, ми розпочинаємо спочатку коротко основні теми випуску. 30 бійців спеціальної роти міліції повернулися до Миколаєва. Пізно вночі герої зустрічали рідні та близькі. Аптечки для переселенців. Народні депутати вручили найнеобхідніші медикаменти. Дай Боже, щоб вони ними не користувалися, а все-таки це такі ліки, для, що потрібні кожен день. Незабаром підземний перехід у парку Перемоги перетвориться на справжній витвір мистецтва. Миколаївські художники разом з активістами розмальовують стіни. Я прийшла зі своїм маленьким равликом і вибрала дерево, яке я хочу зараз нарисувати для нашого міста. Бронзова призерка зі стрибків у воду Європейських ігор у Баку, наша землячка Діана Шелестюк, ділиться враженнями про перемогу. І розпочинаємо наш випуск з подій на Сході. За оперативну інформацію, противник перекидає важке озброєння з-під Азовського моря на інші ділянки фронту. Українське командування уважно вивчає цю інформацію і готове до будь-яких провокацій з боку ворога. Такі факти оприлюднив сьогодні на традиційному щоденному брифінгу речник адміністрації президента України з питань ТО полковник Андрій Лисенко. Тим часом на Донецькому напрямку бойові дії в районі аеропорту тривають у цілодобовому режимі. Далі пряма мова. Щодобово йде обстріли Донецького аеропорту, і я маю сказати, що саме Донецький напрямок у нас рекордсмен по обстрілах. Якщо за добу ми маємо 85 обстрілів по всьому фронту, то на Донецький напрямок припадає 53. Причому там застосовується і важка артилерія, гаубиці, танки, ракетні системи залпового вогню «Град» обстрілюються, зокрема це «Піски», «Опитне». Наші і Служба безпеки України захопила малогабаритний реактивний вогнемет «Шмель». Він 8-го року випуску і випускається виключно в Російській Федерації і виключно для підрозділів Збройних сил Росії. В рамках ротації до Миколаєва повернулися бійці спеціальної роти міліції. Протягом місяця 30 правоохоронців внесли службу на Луганщині. Пізно вночі герої зустрічали рідні та близькі, а напередодні своїх товаришів по службі замінили колеги. Попри пізню годину, на своїх чоловіків та синів чекають найдорожчі люди. Вони не бачились місяці, весь цей час молилися, аби ті повернулися живі й здорові. Протягом 30 днів перебування на Буремному Сході бійці несли службу на блокпостах, перевіряли документи, допомагали місцевим правоохоронцям в охороні громадського порядку. Про окремі завдання не говорять, кажуть, військова таємниця. Втім, розповідають, що настрої серед тамтешнього населення змінилися. Люди вже втомилися від війни та хочуть миру у вільній Україні. Попереду на міліціонерів чекає 10-денна відпустка. Потім вони виконуватимуть свої функціональні обов'язки в обласному центрі, а за деякий час знову відправляться на схід. Днем раніше до зони АТО проводжали чергову групу правоохоронців. За традицією, в добру путь бійців благословляв священник. І благослови достояння своїм побіди православним християнам на супротивник. Найбільше хвилюються за своїх синів, звичайно ж, батьки. Втім, відпускають на службу. Кажуть, це їх вибір. Адже, одягнувши форму та давши клятву офіцера, повинні допомагати співвітчизникам. Проважаю, звісно, неспокійною душою, але жду з повернення його, переживаю, як всі мами переживають. Напутствие даю, щоб берег себе, щоб все добре було, благополучно. Допомога миколаївських правоохоронців вкрай потрібна там, на Сході. Адже за весь час несення служби наші міліціонери зарекомендували себе як професіонали та не понесли жодної втрати. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. Харків, Миколаїв, Київ, а тепер і Вінниця презентувала городянам виставку фотографій кореспондента Лос-Анджелес Таймс Сергія Лойка «Пекельний аеропорт». В галереї «Арт Шейк» відбулось знайомство вінничан не тільки з роботами, а й з їх героями – звичайними миколаївськими хлопцями, які протягом 10 днів боронили Донецький аеропорт.
Росіяни і підконтрольні їм сепаратисти, які намагалися захопити аеропорт, мали б вдавитись, якщо б дізнались, хто боронив повітряні брами Донецька. Оператор заводського обладнання, музикант, електрик, вантажник – хлопці, які теоретичні знання отримували на полігонах, знання практичні вимушені були отримувати набагато швидше і вже в бойових умовах. Адже від цього залежало життя не тільки їх, а й тих, хто поруч. Це сім'я. Які б вони не були, це ваша сім'я. Понимаете, там в аэропорту нет фальши, там нет масок. Там люди друг другу доверяют на 1000% из 100. Потому что на доверии жизни, понимаете? Ідея відкрити виставку виникла у вінницьких волонтерів, до яких нещодавно приєднався і колишній боєць 79-ї Миколаївської окремої аеромобільної бригади Євген Ісаєв. Він служив разом з тими хлопцями, які боронили аеропорт. Втім, сам там не встиг побувати. Його було важко поранено влітку минулого року. Ще один з організаторів – волонтер Ірина Мазур. Тривалий час з миколаївцями, учасниками оборони, вона спілкувалася виключно телефоном. Вінничани шили хутряні жилети для військових. Мы общались вот именно только по телефону, хотя я от ребят, вот Женя Исаев у нас здесь, я каждую их фамилию слышала, каждую историю про каждого из них. Это замечательные ребята, это настоящая легенда наша, ну, это история, они, ну, я не знаю, я их обожаю. Володимир Семишкін, Євген Решетніков – музиканти. Вони ті, кого українці називають кіборгами. Обидва протягом 10 днів були в Донецькому аеропорті, де і стали героями фотографій Сергія Лойка. І навіть тепер, коли пройшло понад півроку, коли вони вже демобілізовані, спогади про аеропорт живі, наче все було вчора. Все як вчора. Це була робота. Просто ми робили те, що повинні були робити. Було страшно. Да особо как-то нет. Самое страшное, вот, когда вот ребят теряешь, да, страшно. А так, в принципе, нет времени бояться. Какие-то больше приятные, наверное, воспоминания, потому что как-то вот, я вот не знаю, вот, попав вот в нашу бригаду, вот нигде не видел вот, на таком маленьком, скажем, на такой маленькой площади такое большое количество хороших людей, вот именно хороших. Вінницькі волонтери говорять, якщо вже запросили героїв на свою землю, то зустріти мають достойно. Так, протягом кількох днів хлопцям влаштовують екскурсії, прогулянки містом, зустрічі з цікавими людьми. А за два дні відбудеться аукціон. Гроші від проданих фотографій підуть на потреби вінницьких військових, які постраждали в зоні бойових дій. Марія Савицька, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини. А у департаменті соцзахисту облдержадміністрації вимушені переселенці зі Сходу, які знайшли прихисток на Миколаївщині, отримали найнеобхідніші медикаменти. А найменші з них задовольнилися смаколиками. Подробиці далі у сюжеті. Надія Ропаєва приїхала в Миколаїв з Луганська. Жінка розповідає, що тут її не кинули на призволяще, допомагали всім необхідним, в тому числі житлом і медикаментами. Та й самі миколаївці своєю теплотою і добротою залишили приємне враження. Ми приїхали в июлі минулого року, нас вивозив совєт, групу дітей-інвалідів, не дитина-інвалід. Мальчик, нас привезли на територію Миколаївської області. Спочатку ми жили в лагері до августа місяця, потім нас перевезли на територію геріатричного пансіонату сам Миколаїв. Таких переселенців, як Надія, депутати міжфракційного об'єднання «Миколаївщина» ще навесні цього року вирішили забезпечити медичними аптечками. Звернулися до найбільших українських фармвиробників. І тепер роздають безкоштовні медикаменти близько 100 сім'ям, які проживають в Миколаєві. Завдяки вітчизнаним виробникам ліків Міністерства соціальної політики у нас є така можливість роздати аптечки дійсно тим переселенцям, які це потрібно. Дай Боже, щоб вони ними не користувалися, а все-таки це такі ліки, що потрібні кожен день. У Миколаєві зараз проживає 8722 внутрішньопереміщені особи з Криму, Донецької та Луганської областей. Є два об'єкти, де скупчено проживають внутрішньопереміщені особи. Це геріатричний пансіонат міста Миколаєва, вулиця Казарського, 4. Це наш структурний підрозділ. І гуртожиток Вищого професійно-технічного училища номер 7. Це Корабельний район, знання. Знають його по такій назві. Там теж і в одному, і в другому місці проживає біля 60 сімей внутрішньопереміщених осіб.
Переселенці, які наразі проживають на території Снігурівського, Баштанського району, Нового Бугу та Березнегуватого, вже отримали аптечки з усім необхідним. Примітно, що ця акція неодноразова, її хочуть продовжити в інших областях України. А взагалі-то кажучи, я вважаю, що проблему переселенців треба вирішувати не медичними аптечками, а, звичайно, треба сьогодні зупинити війну. Анна Бурейко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Окрім народних та місцевих депутатів, із переселенцями зустрічався і директор Департаменту ринку праці та зайнятості України Сергій Кікіна, який спеціально приїхав до нашого міста, щоб вивчити роботу установ соцзахисту з внутрішньо переміщеними особами. Окремим завданням для можновладця стало вивчення стану надання субсидій на оплату житлово-комунальних послуг. І тих проблем, з якими стикаються наші громадяни при оформленні субсидій у Миколаєві. Такий чисто бюрократичний процес, звичайно, буде. Ці пропозиції ми надаємо для вивчення міністру. Вони також будуть обговорені, ми плануємо на початку липня провести колегію міністерства по цьому питанню. Тобто там будуть розглянуті всі ці проблеми, напрацьовані пропозиції, і вони тоді ляжуть в основу пропозицій до законодавства, яке діє на сьогоднішній день. На думку київського чиновника, кожен регіон має свою специфіку. Тому він приїхав до Миколаєва, щоб на власні очі побачити, що тут відбувається насправді. Законодавство однакове, люди однакові, тому відповідні проблеми всюди однакові. Але можуть в деяких місцях виникати якісь свої особливості, для того ми і приїхали. Вчора і сьогодні ми в Миколаєві, сьогодні вечором ми переїжджаємо в Херсонську область. Тобто ми проїдемо декілька областей для того, щоб виявити ці особливості, щоб саме їх усунути. Сергій Кікіна звернув увагу на те, що люди в основному починають оформляти субсидії на початку опалювального сезону. Віднедавна державна допомога на оплату житлово-комунальних послуг призначається на весь рік. Тому держслужбовець рекомендує оформити субсидії вже сьогодні, аби уникнути великого напливу людей та черг восени. Анна Бурейко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні держслужбовці відзначають своє професійне свято – День державної служби, встановлений в Україні у 2003 році, і відзначається щорічно 23 червня. Професійне свято державних службовців встановлено, враховуючи роль державної служби в процесі становлення України як суверенної, незалежної, демократичної, соціальної, правової держави та підтримуючи рішення Генеральної асамблеї ООН. Апарат державної служби та служби в органах місцевого самоврядування в Україні наразі становить понад 380 тисяч осіб, серед яких посадовців органів місцевого самоврядування – близько 85 тисяч осіб, а держслужбовців – близько 296 тисяч. Найбільше службовців вказаних категорій зосереджено, зрозуміло, у столиці – близько 50 тисяч осіб. Жінок, які перебувають на державній службі, втричі більше, ніж чоловіків. Цьогоріч кількість держслужбовців в Україні скоротиться на 20% задля підвищення заробітних плат і боротьби з корупцією. Від рівня їхнього професіоналізму, прозорості дій залежить ступінь задоволення законних інтересів громадян, авторитет держави, сталий розвиток країни та її конкурентоспроможність на міжнародній арені. І хоча цього дня на обласному рівні ніяких урочистих заходів не було проведено, без привітань держслужбовці не залишились. Я хотів би привітати всіх державних службовців України і нашої області з їхнім професійним святом. Звичайно, необхідно сьогодні переглядати закони України про державну службу і максимально реформувати цю галузь. І я, як державний службовець, прекрасно розумію, що держава будується народом України, громадами, але й державними службовцями. Тому без реформи, без кардинальних і рішучих змін перспективи України будуть досить такими захмарними. Ганна Статнік, телевізійні новини Миколаївщини. Наболіло. Представники громадських організацій зустрілись з прокурором Миколаївської області В'ячеславом Кривов'язом, аби обговорити якість роботи прокуратури та правоохоронних органів міста. На початку зустрічі головний прокурор області зазначив, що відкритий для громадськості і готовий вислухати всі претензії та пропозиції і побажання з метою покращення роботи прокуратури та її взаємодії з представниками громадських організацій. Хотілося б, щоб і прокуратура, і
правоохоронні органи оперативніше реагували, ефективніше працювали і, можливо, в деяких випадках діяли на випередження в умовах непростої криміногенної ситуації. І для цього необхідно, перш за все, і змінити свій підхід до роботи і, в першу чергу, відношення до людей. Головний прокурор області акцентував, прокуратура почала працювати більш активно та ефективніше. Але проблеми все ж таки є. Як доказ, громадськість підіймала безліч гострих питань щодо розслідування резонансних правопорушень. Бездіяльність правоохоронних органів, хабарі в закладах охорони здоров'я, робота незаконних пунктів прийому металолому, незаконний видобуток природних ресурсів, незаконне виділення земельних ділянок посадовцями, зокрема у мікрорайоні Леваневців. За фактом зловживання посадовими особами Миколаївської міської ради своїм службовим становищем при прийнятті рішень про вилучення земель колишнього військового містечка у мікрорайоні Левеневці загальною площею 31,7 гектара прокуратурою області у квітні поточного року розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 364. На теперішній час досудове розслідування у даному кримінальному провадженні триває. Підняли і тему тарифів. Як зазначила Ольга Вербицька, активісти самотужки провели розслідування щодо корупції у сфері міського транспорту. Всі розрахунки передали в прокуратуру, але віз і нині там. Ми, економісти, ми доказали, що у нас на сьогоднішній день, якщо убратися мільйонна корупційна схема, ми будемо їздити практично на половину дешевле. І от ці документи я прийшла к вам на прийом в кінці марта. 9 апреля я принесла в прокуратуру заявление со всеми расчетами, статьями, в чем коррупция, недоплата в бюджет, сокрытие налогов, 50 миллионов теневых денег только в месяц. Також активистка передала звернення до Генеральної прокуратури с численними підписами активистов та відеодоказами щодо колишнього голови обласної ради Ігоря Дятлова, який під час Майдану закликав містян до створення Миколаївської Народної Республіки. Он называл всех людей, которые хотели жить в свободной и независимой стране, майданутыми. Он называл хунтой, он называл фашистами. Почему сегодня этот человек ходит по городу? Почему он имеет право политически иметь слово? Почему он не в тюрьме, не за решеткой? В'ячеслав Кривов'яз зазначив, що прокуратура вивчить додаткові кримінальні провадження і обов'язково по цим питанням дадуть відповідь. Наталія Ячкалова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших тем. За півроку у Коблево перевиконали план бюджету за аналогічний період у 2014 році. Але як справи із літнім відпочинком складатимуться надалі, підприємці не знають. В умовах жорсткої конкуренції із Одесою їм доводиться боротися за кожного курортника. А з урахуванням умов у туристичній зоні українці не поспішають до нас їхати. Одеса – фестивальне місто. Цьогоріч облдержадміністрація сусіднього району прийняла постанову, в якій прописала знижки для громадських та спортивних організацій. Тож проведення більшості масових заходів, які давали левову частку грошей до бюджету селища, району, а в результаті і області, було перенесено саме туди. Представники влади зауважили, що відпочиваючих необхідно заохочувати сервісом та новими проектами. А для цього потрібно працювати разом. Якщо ми не будемо боліти, якщо ми не будемо реально переживати, и хотите изменить, мы ничего с вами не сделаем. Я направлю и на кабинет министров обращение, поверьте, и по проверкам в том числе, которые также будут сегодня коллеги поднимать данную проблему. Но начинаем с себя. Під час наради представників туристичного бізнесу Коблевого із Вадимом Меріковим були обговорені і інші, не менш важливі питання. Зокрема, освітлення центральної вулиці, водопостачання та ремонт колектора. Понад 15 років власника там взагалі немає, а виходить із ладу очисна споруда щонайменше 3-4 рази на сезон. І це далеко не весь перелік негараздів. Молдавська зона конкретно настільки перенасищена, уже перенасищена, пляжа нет вообще. И было 30 пансионатов, я не знаю, сейчас, конечно, еще и добавилось. Строятся новые коттеджи, новые пансионаты прямо на дороге. Підприємці не знають, як боротися зі стихійними ринками, пляжними барами, виносними закусочними, у переважній більшості у яких немає жодних дозволів на таку діяльність. Але через прийнятий Верховною Радою мораторій на перевірки малого та середнього бізнесу позбавитися позазаконних конкурентів неможливо. Вихід – адмінкомісії із благоустрою.
Милиция готова ежедневно выделять сотрудников для проведения ежедневных рейдов. Меня предприниматели поддержат. Приезжают с администрации, приезжают с области, наши силовики приезжают. Все прячутся, все хорошо. Только уезжают опять все на побережье. Это должно быть ежедневной кропотливой работой. Админкомиссия должна рассматривать статьи 153 ежедневно по 20 штук. Это доход, между прочим, в ваш бюджет. Зокрема, є можливість врешті-решт отримати кошти із державного бюджету завдяки програмі спільного інвестування. Але для цього потрібно розробляти спільний проєкт розвитку. І знову все впирається у єдність та злагодженість громади. Денис Іванов, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом миколаївські художники разом з активістами продовжують облагороджувати підземний перехід у парку Перемоги. За цей час зробити вдалося немало, але допомога городян не зайва, зізнаються малярі. Тому запрошують долучитися до робіт усіх, хто вміє тримати пензля в руках. Ідея розмалювати саме цей підземний перехід виникла у місцевого, як він сам себе називає, вільного художника Дмитра Сліпухи 2 місяці тому. Сравнення з парком, з алеєм слави, з парком Побєди, цей перехід був самим нехорошим, самим заврошеним. Я вирішив, пропонував його украсити. Спочатку митець створив віртуальний проєкт майбутнього малюнку в переході. Потім отримав дозвіл в адміністрації центрального району на проведення робіт. Знайшлися і меценати, які безкоштовно надали фарму для здійснення задуму. Перехід побілили, зробили графічні замальовки і взялися до справи. Наша головна задача зараз – об'єднатися для смілого походу в світ. Дарити любов, красоту, радість там, де вона життєво необхідна. Кожен активіст, який візьме участь у розмальовуванні стін переходу, має змогу намалювати щось від себе. Я прийшла зі своїм маленьким равликом і вибрала дерево, яке я хочу зараз нарисувати для нашого міста. Завдяки увазі активістів на перехід звернула увагу і місцева влада. Миколаївський міський голова Юрій Гранатуров пообіцяв провести тут світло, і воно тепер щовечора освітлює шлях городянам. Как ни странно, для меня была сегодня замечательная новость, когда я зашла сюда в пешеходный переход, и свет есть. Поэтому вечером этот переход уже будет освещен. Это замечательная новость. Как говорится, мы маленькими шажками делаем наш город лучше, красивее. У планах художника і активістів розмалювати не тільки внутрішні, а й зовнішні стіни. Тож знадобиться допомога усіх, хто більш-менш вміє вправлятися із пензлем. Та головне, переконаний художник, навіть не вміння малювати, а бажання. Наталія Якобсон, Артем Білібов. Телевізійні новини Миколаївщини. І наостанок новини спорту. 2 бронзові медалі здобула для України на Європейських іграх 2015 миколаївська спортсменка Діана Шелестюк. Нещодавно дівчина повернулася додому. Про свої враження від змагань та планам на майбутнє вона поділилася із нашою знімальною групою. В індивідуальних стрибках з метрового трампліна вихованка заслужених тренерів України Сергія Гуменюка та Тетяни Мар'їнко поступилися менше 4 балів срібній призерці Луїзі Ставчинській із Німеччини. Другу бронзу здобула в синхронних стрибках з 3-метрового трампліна з Маргаритою Джусовою з Запоріжжя. Друзі і рідні радісно зустрічали спортсменку. В свою чергу Діана подякувала всім за підтримку і поділилася враженнями від Баку та своїх особистих виступів. Ну, естественно, довольна, конечно, не золотая, то есть еще есть куда стремиться и было куда. Ну, я не скажу, что я прям таки ехала и рассчитывала, что вот первое и все, ну, просто была цель медаль. Діана зауважила, що усі суперники були гідні, проте найважче було змагатися із представниками Росії та Німеччини. Також дівчина додала, що тепер буде намагатися показати не нижчі результати під час змагань у дорослій категорії. Дальше будем пробиваться уже по взрослым, потому что я уже из юноши вышла, то есть я теперь прихожу во взрослую команду и будем там добиваться результата. Тренер Діани розповів, що задоволений виступами своєї вихованки. Проте впевнений, що якщо б у них була можливість проводити більше тренувань, то вона б неодмінно вибрала б золото. Був у нас ще один снаряд трамплін 3 метри, де ми реально претендували на золотую медаль. После 2 финальных прыжков Диана лидировала, оставалось прыгнуть 2 прыжка и хорошо прыгнуть. И мы могли взять золото.
Зараз з місцем тренувань дівчини проблеми, адже басейн, де раніше вона займалася, більше не працює. Про це більш детально у наступних випусках ТНМ. Єлизавета Сікварова, Юрій Руденко, Вадим Кучмій, телевізійні новини Миколаївщини. Ось такі справи, такими подіями запам'ятався цей день, вівторок, 23 червня. Я бажаю вам перемог не тільки у спорті, але й у житті. До побачення і всього найкращого.